Усім привіт! І так, нам пощастило потрапити на ніч фейерверків або на ніч вогнів у Британії. І це традиційне для всіх британців свято, тож я хочу дуже сильно поділитися своїми враженнями та емоціями. Подивіться, які неймовірні фейерверки вони влаштовують на святкування. Так, це можна розцінити з зовсім різних боків, але все одно вони собі влаштовують свято абсолютно по будь-якому поводу. Ну а я пропоную цінити кожен момент так, як це роблять британці. Гарного перегляду. Не забуваємо допомагати українській армії один одному. Воюємо на тому фронті, на якому ми можемо, і перемога зовсім скоро. Ніч Гая Фокса, ніч багать, ніч фейерверків. Цей день називають зовсім по-різному, але все одно це одна назва для недержавного свята у Великій Британії, що святкується у ніч на 5 листопада, хоча саме організоване святкування ми мали у ніч 6 на 7 листопада. В принципі, відео саме з цього вечора, з цієї ночі я і показую вам зараз. Так от, трохи про історичний контекст свята, оскільки, я думаю, всім дуже цікаво знати, чому так багато фейерверків всюди, абсолютно по Великій Британії. Так, для українців це зараз дуже нетипово, багатьох тригерить, і я знаю, що багато хто не хоче навіть не чути, не бачити ці фейерверки, я їх розумію. У цю ніч, 5-ту після Хеллоуіну, відзначається провал порохової змови. Коли група католиків-змовників спробувала підірвати парламент Великої Британії в Лондоні. Замах планувався на ніч на 5 листопада 1605 року на час тронної промови протестантського короля Якова І, коли крім нього у будівлі Палати лордів мали бути присутніми члени обох палат – парламенту і верховні представники судової влади країни. А Гай Фокс намагався підпалити бочки з порохом у підвалі Вестмінстерського палацу. Один з співучасників попередив королівського лорда Вільяма Паркера про вибух, що планувався, і сказав лордові, щоб той не приходив наступного дня до палацу. Але лорд вирішив врятувати не тільки своє, але й королівське життя. Він попередив короля, а на наступний день Гай був заарештований і відвезений до Тауера. До речі, нам дуже сильно пощастило, адже найкращий вид був саме з території нашого готелю. І коли ми зайшли потім до номерів, то побачили, що з вікна можна було також дивитись, і все було чудово видно. І сама вся церемонія, цей захід проходив у рагбі-клабі недалеко, і люди приїжджали туди спеціально, бронювали місця, аби подивитися на це видовище. Це найсмачніший гарячий шоколад какао, який я коли-небудь куштувала. Його зробила нам співробітниця готелю, в якому ми тимчасово живемо. І їх тут називають Coco Cups, тобто кухні з гарячим шоколадом. І вони були дуже в тему до сьогоднішньої атмосфери. Зігрітися, насолодитися видами і піти додому, займатися своїми справами після подорожі.
Усім спасибі за перегляд.